Ці мурахи просто мене сьогодні, я вам кажу, з'їдять. Такі мутанти. І воно собі потихеньку готується. Бо якби зараз ми були там би, була б біда. І взяти, що ви думаєте? Правильно, бокальчик вина. Димком воно зараз все. Беремо стейк T-bone. А я звик довіряти професіоналам. Я просто кайфую від цього. Подивіться, яке воно просто сексуальне. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні ми з вами на природі будемо готувати на грилі стейк T-bone. Подавати будемо його з овочами гриль і, звичайно, з перцевим соусом. Тому, якщо ви готові, з вас, як завжди, невеличкий донат, лайк, коментар, підписка. Ну а ми починаємо. Почнемо з вами готувати з соусу. Нам потрібна ось така чугунна сковорідочка або будь-яка, яка у вас є, для того, щоб ми могли поставити це на гриль. Тому ставимо на гриль. Хай вона собі нагрівається, а ми підготуємо поки що інгредієнти. Почнемо з нарізки цибулі. Нам треба нарізати таким дрібненьким кубиком. Тому зробимо так спочатку вертикально. Ці мурахи просто мене сьогодні, я вам кажу, з'їдять. Такі мутанти. Так, і ось так його. Я думаю, цього нам буде достатньо. Далі візьмемо чесничок, так роздавили, опа, і нашинкували. І так, як ви бачите, у нас сковорідочка розігрілась. Дуже полюбляю чавун. Тепер нам треба що зробити? Нам треба з вами взяти лопатку, додаємо цибулю і швиденько ось так перемішуємо, бо вона, бачите, буде горіти. Так, бачите, зняли. Перемішуємо, тому що ми не хочемо, щоб цибулька згоріла. Додаємо чесничок. Так само швиденько перемішуємо. Бачите, ще плюси чавуна в тому, що він тримає температуру. Тобто ми з вами поклали, зняли, і воно собі потихеньку готується. Бо якби зараз ми були там би, була б біда. Цибулька в нас, подивіться, якраз клас, золотиста, бомбезна. Чесничок прогрівся. Тепер можемо знову поставити сюди і взяти, що ви думаєте? Правильно, бокальчик вина. Додаємо вино. Зараз нам треба випарити алкоголь. І вже далі будемо додавати вершки та перець. Плюс у нас зараз чесничок, цибуля віддадуть смаки. Димком воно зараз все з'єднається і буде те, що треба. Вливаємо вершки. Звичайно, додамо перцю та побільше. Це у нас перцевий соус. І додамо солі. Далі перемішуємо. Далі, друзі, даємо соусу уваритися. Поки він уварюється, ми з вами наріжемо овочі гриль і почнемо їх смажити. Ну і, звичайно, можемо дати сюди віточку розмарину, для того, щоб дати більш цікавого смаку соусу. Почнемо з нарізки овочів. Я взяв 2 види перців, зрізаємо ось так попку і потім отак. Оп. Бачите, у нас зовсім немає відходів. Також обов'язково, друзі, вирізаємо цю білу частинку. Вона нам не потрібна. Далі отакими крупними шматочками буде добре. Далі я взяв кукурудзу, приварену ось таку. Наріжемо її ось такими шайбочками. Баклажан нарізаємо кільцями. Беремо трошки товщі, десь отакі, я думаю. Кабачок так само. Кільцями ось такими. Також візьмемо червону цибулю і, в принципі, можемо кинути її на гриль. Ну і помідор. Я думаю, ось так його прям навпіл. Дивіться, який він гарний, рожевий. Переходимо до овочів гриль. Що ми зробимо тут далі? Візьмемо олію. Ось так заправимо. Додамо сюди чебрецю. Він дуже гарно пасує до овочів. Далі додаємо перець. Додаємо сіль.
Перемішуємо. Кладемо на гриль. Кукурузки, цибульки. Друзі, саме головне, слідкуємо за вогнем і за перчиками, тому що вони готуються швидше всього і карамелізуються також. Ще від вогню, до речі, якщо вогонь дуже сильний, треба дуже швидко перевертати. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо за допомогу в зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії. Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії. Нам допоміг Андрій Клюс. Я хочу подякувати Андрію Клюс. Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо Андрію Клюсу. Ми, група Сил спеціальних операцій, в черговий раз звертаємося до Андрія Клюса та його аудиторії за допомогою. Друзі, на цей раз нам дуже сильно необхідний автомобіль, тому просимо відкрити збір на пікап. З допомогою цього автомобіля ми будемо більш ефективно виконувати свої завдання на сході України. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава! До речі, я думаю, ви замітили, що помідор я не клав на гриль, тому що його треба в самому кінці, щоб він не розчвякався. Тому вже все, що готове, ми можемо з вами знімати і досмажувати те, що в нас іще не готове. Ось перчики можна вже, баклажани. Ну і коли вже овочі досмажили, кладемо томат і підготовлюємо стейк до смажки. Ось так перегортаємо через хвилинку. І ось так, опа, перекладуємо до всіх інших овочів. Беремо стейк T-bone. Соус, друзі, бачите, ось такий підтягнутий. Забув вам показати. Саме головне, якщо ви додаєте кислоту, наприклад, як я додаю вино, то вам треба брати жирні вершки. Це дуже важливо. Або дуже свіжі, щоб вони не звернулись. Бо якщо вони будуть неякісні або не свіжі, вони звернуться. Майте на увазі. Що цікаво в стейку T-bone, запитаєте ви? По-перше, це те, що він складається з двох стейків. Тобто, бачите, у нас є тут Т-подібна кістка. З однієї сторони це у нас філе міньйон, вирізка, а з іншої сторони це стейк Нью-Йорк. Тобто в цьому і клас. Тому що ви можете на одному стейку спробувати два різних стейка. Зараз ми будемо починати його смажити, але треба перед тим його, звичайно, нагріти до кімнатної температури. Це дуже важливо для того, щоб стейк рівномірно прогрівався. І дати невеличку препідготовочку. Я роблю це як? Трошки солі, трошки олійки буквально змазати. І тоді кладемо на гриль. Підготовка стейка. Звичайно, ми його трошки підсолимо і додамо крапельку. Звичайно, він не так мраморний, жирний, але буквально крапелька не завадить. І потім те ж саме будемо робити зараз з іншої сторони, а поки що з цієї зробимо ось такий масаж. Величка хитрість, отакі стейки, як T-bone і Porterhouse, спочатку смажаться вертикально. Я не знаю, чули ви про це чи ні, для того, щоб прогрілась кісточка. Тобто спочатку ми хвилинку ось так його прогріваємо кісточку і вже далі перевертаємо і починаємо смажити. Це може здатися трошки смішно, але це дійсно працює і професіонали, які дійсно займаються м'ясом, радять робити так. А я звик довіряти професіоналам. Як у нас кісточка трошки вона посвітлішала, чи можна сказати побілішала, можемо класти. Це десь хвилинка часу. Накриємо гриль. Хай стейк трошки пограється з вогнем. Так, 2 хвилинки у нас пройшло. Можемо перегортати. Так, друзі, пройшло у нас 2 хвилинки з однієї сторони, 2 з іншої. Більше смажити я не бачу сенсу. Що ми тепер зробимо? Ось так відкриємо фольгу і дамо стейку відпочити 5 хвилинок. А поки що підготуємось до подачі. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Стейк у нас 5 хвилинок відпочив. Перекладаємо тепер його на дошку. Для чого, запитаєте ви, м'ясу відпочивати? Для того, щоб оці всі соки, вони розійшлись по волокнам, розумієте? Тому що якщо ви відразу почнете різати, весь сок витіче і він буде сухий. А так воно відпочиває, сочок розходиться, і зараз воно має бути якраз те, що треба. Давайте гарненько перекладемо його. Ось дивіться, бачите, соку майже немає, бо весь сок всередині. Спочатку ми з вами
Вирізаємо філе міньйон. Далі вирізаємо стейк Нью-Йорк. І ось так нарізаємо. О май гад. Це те, що треба. Друзі, всі, хто буде писати, що м'ясо сире, всі, хто як любить, так його і смажить. Я полюбляю саме таку просмажку, medium rare. Мені дуже подобається для того, щоб відчувати смак м'яса. Давайте так. Перший у нас міньйон є. Далі нарізаємо з вами Нью-Йорк. Поїхали. Я просто кайфую від цього. Подивіться, яке воно просто сексуальне. Це просто вау. Гарненько ось так розкладуємо на подачу. І, звичайно, поряд подаємо соус з овочами, з томатами. Звичайно, підсолимо трошки фінішною солью зверху. Суміш мелених перців. Рожевий, чорний. Друзі, обов'язково приготуйте стейк на грилі, ось в такому ось поєднанні. Просмажку робите, яка вам більше пасує. Я просто люблю сире м'ясо. Мені це капець подобається, я від цього кайфую. А ви робіть medium, хочете medium well. Класне повітря, свіже, сонечко, гриль. Як від цього можна кайфувати? Я від цього кайфую, вам того раджу. Звичайно, від вас, як завжди, лайк, коментар, підписка. Ну,